хочу ще раз привітати всіх вболівальникам з початком другого сезону. Хочу подякувати команді за гарну гру, тому що четверте місце – це, на мій погляд, це гарний показник. Ми були на один крок від прем'єр-ліги. Про вже більш вдалий початок ми вже будемо говорити після першої нашої гри. Я думаю, якісь нюанси, що команда приїхала тільки з Борів, які в нас чекають команди в цьому сезоні, вже розкаже більш детальніше, думаю, генеральний директор і тренер нашої команди. Ну, я хочу від імені всіх чернівчан подякувати тренеру, генеральному директору, всім нашим футболістам за гарну гру і побажати успіху в новому сезоні. Як мінімум, результат має бути не гірший, чим був в цьому сезоні. Ясно, что хочу болельщика поблагодарить за прошлый сезон, потому что 12-й болельщик у нас самый сильный в лиге, нас поэтому и бояться дома. И ясно, что большая благодарность опять же за организацию сбора нашим учредителям, потому что мы тренируемся в идеальных условиях, поэтому с этим проблем нет. По поводу прошлого сезона это же история, ясно, что она хорошая. Большая ротация состава, но те ребята, которые к нам валются в коллектив, я уверен, что они усилят нашу игру. Поэтому от себя, от ребят, всех поздравляю с начала сезона и верьте в нас. Мы свои игры будем стараться играть еще краще, чем в прошлом у нас. Да, у нас покинуло 10 футболистов хорошего уровня. Я думаю, что мы найдем достойную замену. Примінний і будемо стараться радувати всіх вболівальників, вас своєю силою. Ну, запитання відповіді. Запитання стосується міжсезоні, зокрема ситуації з можливим виходом Буковини в прем'єр-лігу, який, на жаль, не відбувся. Керівництво Федерації футболу говорило про нашу команду щось робити керівництво для того, щоб змінити ситуацію, щоб, наприклад, наступного сезону цього, який наступає, якщо у Буковини буде шанс, то вже проблем з інфраструктурою не було. Чи будуть якісь кроки в цьому напрямку? Можна я відповім. Я хочу сказати, що перший крок був вже зроблений, дійсно, морально. Ми готові були йти в прем'єр-лігу. Є нюанси, дійсно, є над чим працювати. Ми будемо працювати в цьому сезоні. Вже перелік тих недоліків, які нам потрібні для того, щоб грати в прем'єр-лігі, ми вже вивчаємо. І вже хочу сказати, що я впевнений, що з допомогою і вболівальників, і завдяки нашій команді, якщо ми вже будемо на один крок перед прем'єр-лігою, то ми будемо до цього готові. Так що робиться все для того, щоб ці всі вимоги, які потрібні для того, щоб грати в прем'єр-лігі, у нас були здійснені. Пас сезону, який закінчився, бути в п'ятірці, задача цього сезону – бути в трійці. Так що от це задача, які ставимо ми перед командою. Ну, по сборам, плодотворные сборы, было над чем подумать. Почему? Потому что прошлый сезон дал нам пищу для размышлений. Почему? Потому что в плане тактической разнообразности, да, мы где-то уступали противнику, поэтому и мы искали большого мощного нападающего. Искали мы ярко выраженных плановых атакующих. Можно сказать, полузащитников, нападающих, мы их нашли. И ясно, что ищем мы хорошо играющего в поле еще защитников, полузащитников. Ну, это уже, знаете, найдем мы их. У нас они есть на просмотре. По поводу Алана, надо войти в ситуацию. У него там неприятность там, в семье, не будем распространяться, поэтому задержался с приездом. Ну, парень хочет работать. Вчера он первый тренировку на хорошем уровне провел. То есть не разобранный приехал. Ну, вы его потенциал, вы его не знаете, поэтому ясно, что это боевая единица нашей команды. Этот год для нас будет в плане работы такой трудоемкий. Будет много работы по созданию и там Буковины 2 и там и так далее, и так далее, и так далее. Так Виктору Борисовичу там есть у нас по полям проблемы. То есть работы очень будет много. И я уверен, что мы, как говорится, не с четвертого, а с первого-второго мы все-таки попадем когда-нибудь в премьер-лигу. Когда-нибудь, чем раньше, тем лучше.